Різниці нет. Національності різниці немає. Головне, щоб дружба, щоб поважати один одного. Він з Туркменістану, він з України. Головне, повага один до одного. Уважение друг друга. Ми різні люди для футболу. Я що ці білі, ці чорні, ці все футбол. Футбол – це м'яч і голь, і все. Немає, що людина буде сказати, що я чорний, я не можу грати в футбол з білі людини. Футбол – це футбол.